Викреслюють кандидатів зі списків, думають, як розвивати села та залучати інвестиції. Про це сьогодні говорили кандидати в народні депутати. Які кроки пропонують і які ще теми порушували? У нашому політичному огляді Україна обирає раду. Зупинити трудову еміграцію – одна з головних цілей опозиційного блоку, каже його лідер Євгеній Мураєв. Для цього у партії підготували великий пакет законопроєктів для підтримки бізнесу, виробництва, для покращення інвестиційного клімату. Напередодні кандидат побував на відкритті заводу з виробництва медичних матеріалів на Київщині. Підприємство забезпечило роботою 250 людей. Нині завод виробляє шприци, але згодом розширить асортимент і додасть більш складну продукцію. Только страны с высокотехнологичным производством могут претендовать на первенство и по уровню жизни, и по силе, и по равности, да, со всем окружением. И когда создаются такие предприятия, понимаешь, что у Украины есть будущее. В первую очередь есть инвесторы, которые верят в то, что Украина будет мирной, стабильной, готовы вкладывать в создание рабочих мест. Щойно я приїхав в Україну, ми почали серйозну та глибоку дискусію стосовно наступного проєкту. Ми готуємося до нового стрибка, заснованого на більш прогресивних технологіях. Це, наприклад, вакутайнери та внутрішньовенні катетери. Посилити покарання педофілів. Відповідний законопроект нардепи планують розглянути вже у четвер на позачерговому засіданні Верховної Ради. Заради нього парламентарі скасували свою обідню перерву. Ідея належить радикальній партії. Представники інших фракцій її підтримали. Нагадаю, за інформацією Нацполіції, у червні правоохоронці зафіксували сплеск злочинів, пов'язаних із зґвалтуваннями неповнолітніх. А від початку року вже понад 170 дітей стали жертвами сексуальної наруги. Сьогодні, відповідно до Кримінального кодексу, термін ув'язнення за зґвалтування неповнолітньої особи від 7 до 12 років. Нашим законопроектом пропонується встановити мінімум 15 років тюрми за зґвалтування неповнолітніх без права дострокового звільнення з тюрми. Ми пропонуємо запровадити відкритий реєстр педофілів, щоб кожна сім'я, кожен батько, кожна мама знали, де живе педофіл, де може загрожувати небезпека їхнім дітям. Ми пропонуємо запровадити примусову хімічну кастрацію педофілів. Селища Донбасу будуть розвиненими та перспективними. І це цілком реально. Потрібна лише допомога держави, переконаний кандидат у народні депутати України Борис Колесніков. Розмову про майбутнє політик мав із жителями Костянтинівського району на Донеччині. Сьогодні тут немає води, багато зруйнованих доріг, не всюди є навіть телефонний зв'язок. Аби змінити це, каже Колесніков, влада має розробити програму підтримки для бізнесу, дешеве кредитування, пільги для підприємців та роботодавців. А самих урядовців запрошує до селищ, аби ті побачили, як тут живуть люди. Как вся британская аристократия, когда начинаются войны, они в первых рядах. За это они пользуются уважением. Пусть наше правительство в первых рядах. Мы надеемся, что благодаря нашему давлению и усилиям новой власти Донбасс возродится, Донбасс будет давать работу своим гражданам и будет полезен и важен для Украины. Викреслили 7. Партія «Слуга народу» почистила свій партійний список. Рішення ухвалили на недільному з'їзді. 2 кандидатів депутати прибрали за їхнім власним бажанням. 5 рекомендувала спеціально створена комісія. Критериев было несколько. Это и информация, которую мы получали, в том числе и благодаря вам, от средств массовой информации. Явно вы по ряду людей, которые сегодня покинули, вчера, к сожалению, покинули наши списки, видели расследования различных средств массовой информации. Часть данных мы собирали, в том числе от наших активистов, от людей, которые нам писали на сайт. Уляна Карпенко сьогодні, канал «Україна».